Вже за приємною традицією в День журналіста відбулося нагородження переможців конкурсу журналістської майстерності «Часопис-2011», який провела спілка журналістів України. Цьогорічний конкурс пройшов у Харківському політехнічному інституті і присвячений 20-й річниці незалежності України. Голова обласної організації спілки журналістів Олександр Голуб побажав представникам четвертої влади творчих злетів, наголосивши на тому, що журналістам, котрі отримали дипломи, потрібно ще багато працювати над собою. Журналістика – це, я б сказав так, постійне подолання самого себе. Дехто журналістів вважає, що як він одержав диплом, то він вже має і, як би сказати, путівку в життя, і він вже самостійний, і він вже щось може. Насправді, після того, як одержуєш диплом, то тільки починається робота над собою. Я завжди, як молодим журналістом, говорю так. Балерина для того, щоб у неї все добре виходило на сцені, вона тисячі разів повторює різні вправи ногою і пальчиками, кожен м'яз тренує і так далі. Я вважаю, що так само повинен робити і журналіст. Опинилися під святковим дощем у рамках конкурсу «Журналісти Харківщини». Змагалися ж вони у таких номінаціях, як «Зірка журналістики», переміг Володимир Носков, регіональний кореспондент Української служби «Радіо Свобода». У номінації «Новини» перемогла Тетяна Головко, редактор служби інформаційного мовлення Харківського обласного державного радіо. «Зоря» ж стала кращою районною газетою, головний редактор якої Василь Мірошник, ФДВець, краща галузева газета. Газета машинобудівного заводу «ФЕД». Під урочисту музику оркестра та гучні овації журналісти краю потрапили під зливу нагород. Дісталося, як кажуть, і програмі «Слобожанщина». Так, керівнику інформаційної телепрограми «Слобожанщина» Юрію Очковському вручили диплом та квіти за висвітлення позитивних новин. Це наш новий автор, який вперше познайомився. Крім того, почесні грамоти вручили Олександрі Мурашко, редактор газети «Новини Електроважмашу», та Катерині Тригуб, автору та ведучій програми «Шкільне містечко». Сьогодні у день журналіста мені пощастило отримати почесну грамоту від спілки журналістів. Я поки що не є у спілці, але мені дуже хотілося потрапити у спілку журналістів. Взагалі, я дитина телебачення, тобто я виросла на телебаченні працює моя мама. І можна сказати, що саме завдяки мамі я і стала журналістом. Тобто вона допомогла мені добитися якихось невеличких успіхів у своїй професії, а головне – закохатися у цю професію, у професію журналіста. Як розповіла голова журі Світлана Кублицька, надзвичайно складною було обрати кращих із кращих, тож роботи оцінювалися за такими критеріями, як актуальність, відповідність тематиці, оригінальність тексту та стиль написання. Якщо я читаю той матеріал, який мені подали на конкурс з захопленням, і говорю, ой, як здорово це зроблено, я людина, яка пропрацювала у засобах масової інформації уже понад 40 років, то я розумію, що це дійсно прекрасно. Я вже не можу не помилитися, в мене є це чуття, воно виробилося. І, розумієте, воно в мені, я не можу цього позбавитися. Ну як же без знімка на пам'ять? Спочатку сфотографувалися переможці конкурсу «Часопис», а після – члени журі та організатори дійства. Це й стало зворушливим кульмінаційним моментом свята.